Отже, що далі буде з рейтингом влади та чи можна зупинити його падіння? Чи слід уже готуватися до якоїсь нової влади? Про це поговоримо з нашими гостями. Володимир Фесенко, політичний експерт, чия далекоглядність завжди вражає. Вітаю вас, пане Володимире. Та Роксолана Підласа, депутатка від «Слуги народу». Пані Роксолана, дуже радий вас теж привітати у цій студії. Ви в нашій студії новачок, давайте з вас і почнемо. Як ви ставитесь до цих даних соцопитувань, які вже два дні, як обговорює вся Україна? Як ви вважаєте, падіння стрімке, чи ви його очікували, чи можна його зупинити, і чи це вже незворотні зміни? Насправді, ми достатньо спокійно до цього ставимось. Для нас найбільш, і для мене особисто найбільш показова цифра – це 43%. 43% громадян вважають, що реформи повинні бути поступовими. А 18% – що реформи тільки після стабілізації ситуації в країні. Це означає, що 61% людей насправді є консерваторами, і вони достатньо обережно ставляться до реформ. Команда Зеленського і президент, і фракція «Слуга народу» більш рішуче налаштовані. Тому, в принципі, це було очікувано, що рейтинг почне трошечки знижуватися. Все ж таки падіння все ж таки є, і що його могло спричинити в першу чергу? Оці скандали, вир скандалів, в яких погрузла буквально партія «Слуга народу», чи все ж таки недостатньо гарна робота в Верховній Раді? Ми вважаємо, що навпаки, наш турборежим і той факт, що ми ухвалюємо дуже багато радикальних законодавчих змін, це трошки лякає суспільство. Але вихід з цього насправді лише один, тому що ми можемо або перейти до популізму і робити якісь речі, які всім подобаються, але наш рейтинг знову-таки неминуче впаде, тому що якість життя людини від цього не покращиться, або продовжувати зміни. І при цьому чекати, коли вони відобразяться на холодильниках і гаманцях людей. І на якості життя кожного українця. Зрозуміло. Пане Володимире, якими ви бачите ці тенденції у рейтингах? І з огляду на місцеві вибори, да, які у нас вже будуть на горизонті, вони фактично, якими ви бачите перспективи партії Зеленського на цих виборах? Ну, щодо на горизонті місцеві вибори, я б не поспішав. Судячи по заявах, зокрема, в нашій політичній ситуації можна і поспішати. Тому що те, що вони призначені на осінь наступного року, це не означає, що вони не пройдуть у березні. Все може бути, да, але да, поки що, я так розумію, є налаштованість от, скоріше на осінь. А за рік може багато чого змінитись. Я б навіть на півроку наперед зараз нічого не прогнозував, враховуючи уроки нинішнього року і президентських парламентських виборів. Щодо рейтингів, це абсолютно об'єктивна закономірна ситуація. Я про це ще влітку писав і говорив. Як тільки закінчується медовий місяць, я б сказав, період такого романтичного закохання електората в нового президента. Рейтинги у нього і у партії «Слуга народу» були аномально високими. І вони почали знижуватись. Тут ще й додаткові чинники. Це стрімке зниження, чи все ж таки? Ну, воно у президента більш повільне, хоча зараз воно відчутне. Перш за все тому, що вони були дуже високими. Жодного президента не було таких високих рейтингів. І додаткові чинники – це безумовна напруга навколо деяких соціально-економічних чинників, в першу чергу та сама земельна реформа, де й ставлення до деяких інших соціально-економічних рішень, зокрема приватизації великої, теж неоднозначно. А з огляду на ці рейтинги, як ви можете спрогнозувати поведінку влади стосовно скандальної земельної реформи? От чи вистачить зараз духу на друге читання схвальне? Ой, ви знаєте, от якраз я думаю, у президента духу вистачить. Тут головне, щоб вистачило голосів у фракції. Я питаю про депутатів. Щоб голосів вистачило. Мені здається, що от коли президент прийшов на засідання своєї фракції, і там були різні настрої, як говорять депутати, і він переконав все ж таки абсолютно більше. Під час першого читання, ви маєте на увазі. 227 депутатів, якщо не помиляюсь, тоді це проголосували. Да. Да. Якщо зараз буде приблизно така ж підтримка, і будуть додаткові голоси в інших політичних силах, зокрема у позафракційних, тоді я думаю, чи що... Чи буде така сама підтримка, запитаємо пане Роксолане. Ви впевнені, що 226 зараз вистачить на друге читання? Я вважаю, що так. Мені здається, ключовим тут є дотримання усіх домовленостей, які були досягнуті з президентом та іншими політичними силами. Зокрема, наприклад, те, що можливість іноземцям купувати землю буде запроваджена лише після всеукраїнського референдуму і позитивного рішення українських громадян. А якщо Міжнародний фонд, який зараз, в принципі, крутить носом, дотисне це питання, і ви будете вимушені голосувати ну, редакцію, яка більше сподобається нашим фінансовим партнерам за кордоном? Нам потрібно дивитися, що більше сподобається українським громадянам. І я впевнена, що фракція «Слуга народу» насправді підтримує модель, на яку ми погодилися вже перед першим читанням.
Зрозуміло. Пане Володимире, багато хто каже, що зараз один із способів повернути підтримку, наростити рейтинги – це посадки. І дуже часто звучить ім'я попереднього президента Петра Порошенка. Як ви вважаєте, чи справді це може спрацювати, та чи вистачить духу на це у нинішньої влади? Ну, я це називаю дилеми Порошенка, тому що є суспільний запит на його затримання, на кримінальну справу проти нього, розслідування всіх підозр проти нього. З іншого боку, для того, щоб це зробити, потрібні вагомі докази. Тому що на Заході будуть це сприймати як політична репресія. Так що тут дійсно дуже непросто. Але я не виключаю, що справа про це може виникнути, але, скоріше, наступного року, не зараз. Щодо рейтингів, це питання тактики. Тут головне, щоб у правоохоронних органів знайшлися вагомі докази. Були карти, козирі на руках. Пані Роксолана, 2 тижні всього залишилося у вас продуктивно всього році. Чого від вас чекати? Чи турборежиму, чи не турборежиму? Які скандальні законопроекти будуть винесені? Ну, треба чекати, що працювати ми будемо дуже багато, тому що на ці 2 тижні десятки важливих законопроєктів. Це той же законопроєкт про остаточне внесення змін до кримінального процесуального кодексу, остаточне скасування депутатської недоторканності не тільки для Петра Порошенка, а для всіх нас. Це законопроєкт про обіг землі, це законопроєкт про демонополізацію спиртової галузі. Це, знову ж таки, нова редакція виборчого кодексу, яку, ви, як пам'ятаєте, президент повернув на доопрацювання, та багато інших речей. Ну і багато списів буде побито через закон про особливий статус. Це, закон про особливий статус це будемо обговорювати після повернення президента після з Парижа. Після зустрічі в нормандському форматі. Зрозуміло. Я дякую вам за цю розмову. Володимир Фесенко, політичний експерт та депутатка від «Слуги народу» Роксолана Підласа відповідали на мої питання. Ми з вами продовжуємо програму, ось які теми обговоримо далі.